Прощавай, армія! Сьогодні відбувся останній примусовий призов до українських збройних сил. Незабаром служба в армії стане не обов'язком, а звичайною роботою. Починаючи з 2014-го, до війська братимуть виключно на контрактній основі. Про армійську реформу та останніх хлопців, які ще встигнуть відчути солдатську романтику, розповість Сергій Петренко. Сергію, вітаємо, чекаємо подробиць. Мої вітання, колеги. Осінь 2013 стала останньою для призовників до Збройних сил України, які добровільно зголосилися наостанок скуштувати солдатської каші. Сьогодні на території збірного пункту Київського міського військового комісаріату призивалося лише 190 новобранців зі столиці та Київської області. Саме їх урочисто проводжали до лав Збройних сил України. І ось на цих кадрах ми бачимо тих, хто... Це останні кадри тих, хто пішов служити в армію і вважатиме це почесним обов'язком. Я дуже довго хотів піти в армію, просто я закінчував навчання. Я провчився 5 років магістратуру, закінчив. А тепер хочу, так як останній призив, то захотів відслужити. Недавно хотів. Надіюсь, що це буде мені випробування в моєму житті. Листи подяки за служба в армії дасть для мене якісь позитивні якості, я зможу виправити себе в військовій справі. Хочеться піти, почувствувати щось нове, друзів завести нових, тобто послужити, вийти хорошим мужиком з армії. І також воєнний білет в подальшому житті пригодиться. Щороку солдатські казарми порожнішали дедалі більше. Цьогорічний призов по всій Україні складає трохи менше 11 тисяч новобранців. А це приблизно в 20 разів менше, ніж, скажімо, на початку 90-х після розпаду Радянського Союзу. Відтак, зараз можна сказати, що служба в армії – це вже не повинність, а лише власне бажання кожного. Дотепер термін строкової служби складає в армії один рік. І, власне, це стало головною причиною переходу до контрактної служби. Оскільки на практиці стало зрозуміло, за настільки короткий термін неможливо навчити військовому ремеслу і створити із солдата справжнього професіонала. Держава відмовляється від солдат-строковиків. Набагато більше коштів тратиться на те, щоб на солдата за рік потратити і в подальшому призивати знову і знову тратити, ніж навчити одну людину, яка буде навчена, яка буде знати свою справу. Ну і однозначно стоїть питання – це соціальний пакет для цих людей. Отже, тепер ті, хто не призвався до українського війська, просто не знатимуть, що таке дідівщина, але водночас так само і не відчують, що ж таке романтика солдатська. Зокрема, пісні під гітару, дембельські різноманітні виходи, так само дружба солдатська, солдатська каша і ще багато-багато іншого. Щоправда, лише вчора в адміністрації президента стало відомо, що натомість у внутрішні війська, де служитимуть, зокрема, в міліції, і так само в транспортний полк, який базується у Києві, так само і надалі будуть призивати строковиків. Ну, а вам нагадаю, що на сьогодні зараз 60% всього війська українського вже є контрактним, а до 2017 року воно має повністю перейти і стати професійним.